ми продовжуємо після такого смачного сніданку. Варто трішечки ще поговорити про друзів, тому що дуже важливо, щоб кожна людина мала того, кому вона може довіряти, з ким вона може втілювати спільні мрії, рухатися разом вперед. І ось саме з такими людьми зараз будемо мати скайп-зв'язок. До нас за допомогою скайпу зараз будемо зв'язуватися Юлія Качула, співачка, та Міха Невідомський, репер. Вона живе у Криму, він живе в Київській області, в місті Буча, але вони разом творять чудову музику. В них є свій власний проект за допомогою віршів, поезії відомих українських поетів. Вони творять музику, вони покладають цю всю поезію на музику і виходять дуже-дуже чудові твори. І саме сьогодні ми будемо один з них презентувати. Добрий ранок, дуже приємно вас вранці бачити. Вітаю вас з Міжнародним днем друзів сьогодні. Добрий ранок. Привіт, Оле. Отже, вас дуже добре чути, добре видно. Розкажіть, коли ви познайомилися, коли почали дружити між собою? Ну, ми познайомились на одному з фестивалів, який проходив на заході України. Ось, і так слово за слово, і вирішили щось творити таке разом цікаве. От у мене був свій проект, Юлі був свій проект, але от нас об'єднав захід, Франківськ конкретно. Так, і в даному випадку Шевченко. І Шевченко, любов до Шевченка. А ви загалом відчули одразу, що у вас є спільні погляди, спільні цінності, так? Ні, взагалі це я запропонувала Місі першу співпрацю, тому що відчула дійсно, що його поезія і душа мені дуже близька. І, в принципі, я думаю, що в цього проєкту може бути велике майбутнє. І ми сподіваємося, що з того, що ви побачите, ви це зрозумієте. Ми дуже довго думали, який саме вірш Шевченка нам покласти на музику, і ми хотіли щось зробити таке, що ще ніхто не робив. Ось, і так ми от з Юлею вибирали-вибирали і дійшли до висновку, що треба зробити саме вірш Гоголю, який звернення Тараса Григоровича до Гоголя. От, тому що нас теж, ну, ми з Юлею як Шевченко і Гоголь, можна сказати, і так ми зробили. А загалом, як взагалі подаєте ось ці всі пісні? Ви намагаєтесь це зробити так сучасно, щоб молоді це теж було цікаво? Ну, звісно, так. Звісно, так. Це нове бачення. Я взагалі раніше цим займався, але от зараз ще Юлю сюди підключив, щоб було ще цікавіше. А які ще? Ну, якщо сказати, взагалі, ми ж говоримо сьогодні про День друзів, да? То, можливо, своїм прикладом таким, що дистанційно, я в Сімферополі, наприклад, живу, Міха на Київщині, і ми таким чином намагаємося об'єднати державу, країну, молодь, націю, щоб вона була сильною, щоб вона розуміла, де є справжнє, де не справжнє, де зло, де чистота, де правда. Ми, ну, намагаємося хоча б таким чином через творчість це донести до людей. І в нас попереду, до речі, дуже цікава програма. Ми будемо робити такі речі, які будуть розвивати в людях якісь моральні цінності. Ну, тобто нам це дуже болить і ми це будемо робити. Юля, у мене запитання до тебе. Ти живеш в Криму. Чи тобі є можливості справді от розвивати українську поезію, українську музику? Ну, тільки дистанційно з материком. На жаль, тут зараз все закрито. Тобто виступати не вдається от вільно з концертами? Чи ви намагаєтесь? Ні, ми вже не намагаємося, тому що були спроби такі робити якісь заходи, але це на вищому рівні перевіряється все, ви знаєте, на якому. Так, щось не вдається. Ага, є зв'язок. Так, і розкажіть ще, які пісні покладали ще на музику, якими авторами цікавитеся? Ну, зараз у нас була дуже цікава поїздка на Львівщину, і ми познайомилися з Настею Дмитрук і зробили на її вірш таку сумісну композицію. От, і взагалі, мабуть, плануємо на майбутнє власні тексти. Так, да, більше буде власних текстів, і вони будуть такі досить радикальні, соціальні, ось такі от. Ви обоє пишете слова, музику, так? Чи у вас є якесь розділення, хто за що відповідає? Нічого, я думаю, що ми вирішимо, як ми поділимо. Так, до речі, хотілося би ще пару слів сказати про музику, яку написав Володимир Якуба зі своїм...
трішки пропав. Пропадаєте, але вернулися вже. Отже, про музику, про музику розкажіть. Музику пише Володимир Якуба, це теж наш товариш, і от саме до цієї пісні він написав музику. От. Да, він пише нам аранжування, а і кліп ще зняв. Ще зняв нам відео. А ще я хотіла б сказати, що у нас прем'єра буде, я так розумію, на UA Львів, а ще на YouTube-каналі «Українська музика». От, її дуже просто знайти в Гуглі, в Ютубі, вони там перші зразу вискакують. От, вони... Так, щось пропадає нам зв'язок. Дуже... Сказали, що презентуємо те ваше відео, так що, за що ми їм дуже вдячні. А розкажіть, як знімали цей кліп? Чи довго пройшло від початку роботи до завершення, вже коли він був готовий? Ну, знімали його так досить спонтанно. Знімали на території двох міст, це місто Буча і місто Ірпінь. Ну, десь, я думаю, ми за годину його зняли. Прийшла така ідея використати там маленького хлопчика, це теж наші хороші знайомі. Ось. Все вийшло цікаво, досить швидко ми його. Ну, можна сказати, сценарій на ходу придумували. Так, просто там дуже цікава така місцина, це Ірпінь, це Буча, там є незвичайний дуже пам'ятник Шевченку, молодому Шевченку. Взагалі, таких аналогів Шевченка я ще спеціально гуглила, практично немає ніде, навіть на планеті. От. Тому ми собі віднайшли той образ, на фоні якого зняли це молодіжне, сучасне, змістовне і, я думаю, що важливе відео. Ну що ж, я тоді дякую вам за те, що зв'язалися з нами. Зараз ми будемо попрощаємося з вами, будемо зараз презентувати відео на пісню Гоголю. І дякую вам за те, що ви робите таку важливу справу для всіх українців, для молоді, зокрема. Тому до нових зустрічей, думаю, що ви ще щось нове будете творити, а ми будемо обов'язково це популяризувати. Дуже вам дякую. Всього самого доброго. Нових зустрічей. До побачення. Отже, зараз довгоочікувана прем'єра від Юлії Качули та Міхи Невідомського. Вірш на слова Тараса Шевченка «Гоголю». Заревуть в Україні вольні і гармати, не заріже батько сина своєї дитини, за чи славу, за братерство, за волю України, не заріже, викохає та й продасть в різницю. Москалеві цебто бачиш, лев та удовиці, престолові отечеству та німоті плата. Нехай, брате, а ми будем сміятися та плакать. А ми будем сміятися та плакать. Сміятися та плакать, сміятися та плакать, сміятися та плакать. За думою тумароєм вилітає, одна давить серце, друга розтирає, третя тихо, тихесенько плаче, у самому серці, може й Бог не бачить. За думою тумароєм вилітає, одна давить серце, друга тихо, тихесенько плаче, у самому серці, може й Бог не бачить.
всі оглухли, похилились в кайданах байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. Всі оглухли, похилились в кайданах байдуже. Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже. За тумою дума, за тумою дума.